Чернівці – це місто, де зупинився час, і це можна помітити не лише в добре збереженій австрійській архітектурі, а й на годиннику ратуші. Головний хронограф міста, який 165 років тому виготовили у Празі, сьогодні відставав на 20 хвилин. Поки туристи чекали виступ Сурмача, наші журналісти разом із годинникарем піднялися на вежу, аби побачити, що ж не так з механізмом. Звіряємо годинник. На нашому 10.56, а от на ратуші 10.39. Різницю у часі помічають і чернівчани. 11.03. А там? 15.11. 11.12. А на ратуші? Без 10. Хто правий? Не знаю. Я напевно. Цей годинник взагалі треба поміняти. Хай він стоїть вічно на 12, а там зробити електронне табло, щоб було видно. Турист із Дніпра дивується, чому годинники на ратуші показують різний час. Я ще навіть не читав, не знаю, в чому прикол. Я так розумію, в 12 годині вийде там чоловік з Сурмою, я цього і чекаю. Годинник, який працює у вежі ратуші, виготовили ще у 1851 році у Празі. Весь механізм уміщується на трьох поверхах, розповідає хранитель чернівецького хронографа Андрій Стасів. Нижній етаж – це роздатка механізму на циферблати часів. Средний этаж – это, собственно, вот часы, которые вы видите. И еще вот трос идет наверх, там находятся колокола. Крозія та постійне тертя даються в знаки. З того часу механізм добряче зносився. Але в усьому механізмі з 19 століття замінили лише анкерне колесо і зубчик в одній із шестерень. Вот этот вот зуб, он уже не оригинальный. Его выкрашило время, и его уже туда впаяли. Сверху к нам приходит от механизма кардан, и четыре кардана, вот они здесь все видны, передают на каждый на свой механизм – север, запад, юг, восток. Ми спустилися поверхом нижче. Пан Андрій показує, що є основною причиною відставання чотирьох годинників ратуші. І не лише від ваших, але й навіть одне від одного. Ось здесь, вот, якщо ви смотрите, звісно, должен бути люфт в шестеренках, но не вот такой. Понимаете? Поэтому за счет этого стрелки на циферблатах, они опаздывают на 5 минут. Найбільше ремонту потребує роздатковий механізм, який керує безпосередньо стрілками годинника. Вот здесь когда-то был еще дополнительный механизм, который показывал, собственно, время, но до нас он уже не дошел. Вот они как раз бьют. Аби годинник і надалі кожні 15 хвилин та щогодини сповіщав про точний час чернівчан і гостей міста. Кожен день ось цей кордой заводяться всі три гірі. У той час, як увесь світ давно перейшов на електронне заведення, каже пан Андрій. Для того, щоб чоловік не ходив сюди кожен день їх заводити, треба поставити три двигателі з редуктором і произвести механічну реставрацію шестеренок цих і роздаточних шестеренок на кожен механізм. Електроніку в старовинних годинниках можна знайти у відомому на весь світ Бігбені та Кремлівському, що у столиці Росії. У нас от ще покруче, ніж в Москві. У нас часи йдуть самі. Тому що вони вже поставили електронні, у них вже просто ілюзія часу. Аби виконати всі роботи, знадобляться альпіністи та фахівці зі Львова. За попередніми підрахунками, коштуватиме реконструкція 2,5 до 3 тисяч євро. Порівняно з коштами, за які ремонтуватимуть лондонський Біг Бен, це небагато, запевняє пан Андрій. Британці виділили 41 мільйон фунтів стерлінгів на реставрацію своїх часів. Без ремонту чернівецький годинник буде і далі відставати. Як-то некрасиво виходить, якщо у нас полдень істини, а часи показують 5 минут перо. Кому вірити, трубачу чи часам? Поки годинник не відремонтували, сам Сурмач Василь Васильович грає за своїм. Треба, щоб визивати або з Києва мастера по цьому годиннику, який би розібрав, взяв деталі ці, де то їхав у Львів, там ще у Львові є завод, який може зробити ці шестерні. Та як би не йшов годинник на вежі ратуші, рівно о 12.00 уже 12 років поспіль Василь Козак грає мелодію «Марічки». Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.